За даними компанії «Кантар ТНС» в Україні, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті. 5 година ранку. Київ. Караваєві дачі. Пероном залізничної станції ходять поліцейські та медики, бо на лінію 102 надійшов виклик. Дзвонили працівники станції, повідомили ось що. Чоловік лежить біля колії, невідомо чи живий, чи мертвий. Скоріше за все, що труп. Майже під пероном лежав бездиханний чоловік. Одяг на ньому був пошматований, але сам не ушкоджений. При собі загиблий мав документи. Так правоохоронці і змогли встановити, що це за чоловік. Загиблому 54 роки, прописаний у Житомирській області. Та під питанням, як він опинився під пероном. Поліцейські ще на місці розповіли версії лікарів та власну. Зі слів швидкої, падіння з висоти попереднього, але це не точно. Можливо, потяг, ми так думаємо, але або впав і потяг зачепив, або невідомо, що він робив на коліях. Поліцейські відкидають версію, що загиблий опинився на колях із чиєюсь допомогою, бо переконують, насильницьких слідів на тілі немає. Працівники станції ж сказали, що на пероні встановлені камери відеоспостереження. Можливо, вони зафіксували, що ж насправді сталося із чоловіком. Тому потрібно зачекати, поки слідчі продивляться відеокадри, з'ясують усі деталі інциденту, тоді вже й будуть розставлені усі крапки над «і».